Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку», бо зараз ми будемо говорити про солоденьке, тому що якраз осінь – це час запасатися різноманітними вітамінами. І про одну із вітамінних бомб, саме про мед, будемо говорити вже прямо зараз. Будемо говорити не тільки про мед, будемо говорити, от наша рубрика, яка щойно була на ваших телеекранах, «Вірні друзі», знаменна тим, що вірні друзі нашого гостя першого сьогоднішнього, їх багато. Їх дуже багато. Вони взагалі такі дуже вірні друзі, але якщо до них, не дай Боже, підійдеш не так, як їм сподобається, то ті вірні друзі можуть зробити таку халепу, можуть зробити такий ботоксний і не тільки ефект на ваших губах і на вашому тілі взагалі. Про що ж йде мова? Що ж я так плентаю тим язиком і не можу вам до кінця довести? Зараз ми вам розкажемо, не тільки ми, але й наш вже ранішній гість, перший, який прийшов до нас у студію. Між іншим, це людина, яка заповнила нашу файно-ранківську анкету. І тарам-там-там, це Богдан Буяк. Богдане, доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Богдан Буяк – пасічник, бджоляр і не тільки. А що ще він розкаже нам зараз і поділиться інформацією? Привіт. Пане Богдане, раді вас бачити. Насправді, тішимося, що дійсно наші телеглядачі заповняють файно-ранківську анкету. І це, як на мене, зараз тема меду, так? Доволі актуальна. Тема меду не розкрита. Доволі актуальна, тому що зараз зима, і дійсно дуже багато людей просто не знають, як обирати мед. Вони бачать, що на ринку його дуже багато, а якими критеріями керуватися при виборі меду, вони не знають. Не знаю про це також і я. Саме перше, я би хотів сказати, що в нас немає традиції цього поїдання цього продукту. Культури. І культури. Так, культури. Поїдання цього продукту. У нас, скоріше всього, дитині мед потрібно споживати постійно. Регулярно, стабільно. Це теж залежить, наприклад, якщо людина повишена кислотність організму в шлунку, це її потрібно вживати не перед їдою, а після їди. Дві години після їди і там запивати водою. Якщо не повишено, це перед їдою. Тобто можна, дозволено. Так, 15 хвилин перед їдою можна його споживати. Богдане, власне, повертаючись до питання, як обирати мед, скільки часу ти вже займаєшся бджільництвом, якщо можна? З 9 років. З 9 років. Це вже впродовж... Мені 31. Ну, тобто... За цей весь період часу все ж таки культура споживання меду так і не з'явилася. Ні, я тільки зараз її починаю спостерігати. Тобто, як вам сказати, коли набуло розголосу, от є пасічники, от в області є пасічники, з'явилися пасічники, за допомогою створення спілок, цього всього набувся розголос. Що люди, починайте споживати. Починайте споживати, бо це є натуральне. От мама піде до магазину, вона купить дитині там шоколадку, ще щось. А от медку, там, баночку натурального продукту, дійсно натурального продукту. Дитині ранком там, воно солоденьке, воно добре. Ложечку маленьку в ротик. Зрештою, це мама робить тоді, коли дитина хворіє, так? Традиційно мед асоціюється з якимись вірусними захворюваннями. Тобто вже як наслідок. Це не потрібно, це просто-напросто дитині. Збільшується імунітет, поліпшується імунітет. Взагалі, дитина, я сам по собі, я не любитель, не люблю я меду, не люблю. Ну, тобто, а це така професійна у вас відразу вже? Ну, не те, що відразу, антипатія. Так, меду не люблю. Це доволі часто зустрічається серед пасічників, які от багато часу проводять на пасіці, але сам кінцевий продукт от цього своєї праці вони не споживають. Так. Тобто, ну, це якось вже така навіть добра традиція, що пасічники меду не їдять. І тепер я починаю спостерігати то, що, наприклад, клієнтська база моя, вона росте. Якщо людина брала, наприклад, там в мене літру, вона вже бере 3 літри. Тобто вона вже його починає більше споживати. Тобто, значить, хтось з сім'ї
теж його починає споживати. Але це через те, що ведеться якась ознайомлювальна робота. Так, ти роз'яснюєш так, людям. Припустимо, коли у людини є питання, які є сорти меду, так? Чи корисний той тими властивостями? Чи, наприклад, липовий добре сприяє там від якихось... Любий мед може спричинити алергію. Ага. Любий, якщо його більше споживати. Угу. Його не можна великими кількостями споживати. Яка кількість добова допустима на одну особу? Там? Я можу так сказати. Ранком ложка. Можна в обід і можна ввечері ложку. І це точно не зашкодить. Це точно. Це стопроцентово. При виборі меду я не можу сказати, що всі меди, вони добрі. Угу. Якщо він не фальсифікат. Угу. Всі вони є добрі. Є два види, які, наприклад, можна дітям давати. Це лісовий мед і квітковий мед. Угу. Він не пече в горлі. От дитині даєш ложечку меду, і якщо дитину запече, чи якась відраза дитини зразу з'явиться, вона ж не схоче більше. Угу. Дуріти її не будеш. Зрештою, так. Мене цікавить той момент. Якщо мама чи там тато свідомі того, що дитину потрібно частіше годувати не шоколадками, все ж таки натуральним продуктом, медом, і вони вирушають на ринок за цим натуральним продуктом і нічого про нього не знають, як його правильно обирати, якими критеріями керуватися, щоб дійсно обрати не підробку, не фальсифікат. І зрештою, які документи можна запитувати в пасічника, який це подає? Саме перше питання, на мою думку, це підійти до пасічника і спитатися, чи ви є пасічник, чи ви є продавець. Посередник. Так. Посередник. І запитати ветеринарно-санітарний паспорт, якщо це людина дійсно пасічник, і я раджу брати дійсно в пасічника, запитати документи. Тобто, коли людина покаже документи, ясне діло, що це є вже якийсь нормам санітарним. Ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. В ньому є всі аналізи, що бджоли здорові, що це є одне з перших, яке можна сказати, що це є продукт дійсно натуральний. Угу. Одразу ж питання зустрічне. Бджоли здорові. На що можуть хворіти бджоли? Які хвороби у бджіл? Чи вони якось спровоковані тим, що чуємо зараз часто через обробку полів якимись дешевими хімікатами бджоли? Несанкціонованими. Дивіться, зараз дійсно обробляють поля, як вам сказати, серце крається. Як бачиш, дійсно відкриваєш, а там все посипалось, бо бджоли полетіли. Угу. Не сідаючи на те поле, яке обробили, просто пролітаючи. Випари йдуть, сонце нагрівається, випари йдуть і дійсно прилітає вона, і вона перекидається, вона вмирає, вона... У вас такі випадки були, так? Були, але як сказати вам, нас проводять обробіток вночі. Угу. Це за що я дуже велике дякую цьому товариству, аграрію, тому що працює в моїй області, в моєму якраз регіоні. Це зрештою дотримання певних норм. Так, хоч щось. І дійсно, вона пролетіла, вона заразилася, вона принесла це в вулик. Чи можна вже тоді вважати, що мед не придатний до життя, до споживання, якщо бджола пролітає над зараженим полем? Вона збирає рису, вона збирає пилок, так само нектар, все повністю вона заражує. Угу. Так, звичайно, заражує. Одним з екологічно чистих медів це вважається лісовим. Чи можна на ринку отак не вберегтися від такого, не застрахувати себе від такого меду і придбати мед, який по зовнішнім критеріям, по зовнішнім ознакам не відрізнити, а от якщо проводити там ретельнішу, детальнішу якусь перевірку, та, віддавати його у лабораторію на аналіз, і якщо виявиться, що там є якісь хімікати, так, лабораторія покаже. Чи можна зараз натрапити на такий мед, наприклад? Так, звичайно. Якщо його перекупи, я можу так сказати, його не можуть взяти, людина старається його реалізувати. І його на око, і так ти його взагалі не відрізниш.
і не, ну, не може. Навіть за смаковими, навіть якимись навіть смаковими взагалі якостями його важко визначити, так, що так, в ньому є так вміст вже якихось так, сторонніх речовин. Так. Стосовно інших продуктів бджільництва, знаємо також, що є пилок, перга, там, можливо, хто якісь знає, настойки. Хто знає, хто не знає. От, власне, детальніше, якщо ти можеш, проінформуй, що ще. Пилок. Візьму так за перше. Пилок при... Його споживається так. Чайна ложечка ранку, чайна ложечка ввечер, uh-huh, під язик. Uh-huh. І розсмоктується, можна ще взяти чайну ложечку і митку положити. Uh-huh. І цей. При споживанні пилку жінки спостерігали раціональному, тобто поступовому. Ні, взяв там ложечку і попробував, ох, як добре, яке смачне. І вже два тижні не їси. Так, вже два тижні не їси. Споживалися, ну, підвищення як себе, самопочуття. І, наприклад, таке, як жінки дуже бояться прищі. Угу. От вугрі, прищі, отаке, зникали. Тобто є підтвердження того, що це очищує кров, саме пилок, так? Так, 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 угу, так, так, так. А дуже би радив чоловікам споживати угу пилок. Теж є свої плюси для так чоловіків. Це чоловіча сила, можна так сказати. Дітям також, як сказати, імунітет. Добре піднімає, покращує імунітет. Особливо навіть от передзимовий період, не тільки так, передзимовий, так, але впродовж цілого року спостерігається покращення, шкіра набуває природнього блиску. Такі моменти вони природнього присутні блиску, це так, дуже гарно звучить. Блиску. Мене цікавить такий момент. Якщо люди придбали дуже багато меду і не спожили його одразу, так, як його правильно зберігати? І взагалі існує такий міф, принаймні я такий міф чула і навіть в інтернеті читала, що мед втрачає свої корисні властивості вже через рік часу, так? Це неправда, так? Тобто це дійсно неправда, міф. А як правильно зберігати мед? Мед має стояти в сухому, прохолодному місці. Угу. Без сторонніх запахів. Квашена капуста, оце, отакі трави якісь. Угу. Ну, не знаю. Копченості. Так, так, так. Він в себе втягує, можна сказати, вологу і запах. Угу. А так він може зберігатися до... В якій тарі? Скляні. Це скляні. Скляні тарі. І кришка може бути... Може бути залізна, але бажано під кришечку положити, наприклад, там... клійоночки кусочок. Ага. Щось таке. Щоб волога. Угу. Все одно, як кришку не закриваю, все одно вона... Це не герметично, не герметично. Чи підходить холодильник для зберігання меду? Ні, ну, не що потрібно. Якщо мед натуральний, ніякий пасічник не скаже, що чуєте, я вам його продаю, але тримайте його в холодильник. Ага. Мед можна тримати в кімнатній температурі. Він буде постійно мати свою структуру. Угу. Він не буде рідкий. Він не буде ріднути, він не буде ріденький, він не буде. Він просто постійно на структурі буде. Якщо він дійсно натуральний. У нас насправді на файному ранку і ведучих, і не тільки ведучих, і глядачів цікавить така ще сторона меркантильна, можна так сказати. Чи вигідно бути пасічником на Тернопільщині в Україні? І, можливо, ви дасте якісь, ну, принаймні, топ-3 поради для тих, хто вже давно над цим задумується, але не знає, з чого розпочати. Перед тим, як... Якщо чесно сказати, пасічником не тільки треба бути, ще бути тут. Все ж таки, це потрібно любити, а не тільки так, керуватися так, якимось матеріальними речами. Дивіться, я саме перше, коли 9 років, я до цього часу, не знаю, що так сталося, батьки мене підтримували. Хоч морський свинок, на тобі морський свинок. Угу. Хоч хомічки, на тобі, хоч фретки, на тобі. Хоч нутрії, на тобі. Але одної прекрасної часу, не знаю, де взялась ця книжка. Ця книжка була з 62-го чи 75-го року. Вона мені попалася в руки. Правда, дійсно, вже така, ну, нещасна, не цей. Я її перечитав, кажу до батька. Чуєш, так? Я хочу бджол. Та ну, та ти що, каже ти його. Та я хочу бджол. Він щось так подивився. Та давай. З того моменту Богдан... І в мене день народження в червні, а десь було після того 2 тижні, може 3, прийшло одного під вечір, каже, чуєш, та давай, там, їдемо, куди їдемо?
зараз я, як в селі колись було прийнято, це вже роки, 21 рік назад. Так, прийнято там горівка. Це пропаганда алкогольних напоїв, все ми... Так, це і там то-то, їдемо до пасічника, у нас того старенького дядька, він, правда, небожчик вже. Він в колгоспній пасіці працював, мав вдома ще пасіку. Приїжджаємо, каже, якого хочеш, вибирай, або того, або того. Ти такий дивишся, такий з квіточкою, такий гарний. Та давайте ви цього. Це був перший вулик, українець, на українську рамку, я можу так сказати, є пару видів. Рамок. Рамок. Це українська, дадан, полурамка. О, і цей. Це був перший вулик, і я довгий час вчився в школі, правда, ну, читав літературу, пішло-поїхало. Коли вже став працювати і бачу, що в мене є вільний час, і попробував сам робити вулики. Не купляти, а сам робити. Було на чим, в мене батько не дві лівих руки має. Станки, все повністю, і почав помаленьку, тут дивився, опа, а тут ні з того, ні з цього спілка створювалася в Тернополі, інформація, ну, можна було десь почерпнути ще такої інформації, не всі щирі пасічники можуть сказати, що там отак роби, так роби, так роби. Коли я вже підійшов до того дуже-дуже щепетільно, о, тобто, як вам сказати, якщо хочу стати пасічником, це є дуже великий, саме перше, затрати, щоб це все повністю створити. Угу. Собі так задумайся, ох, йомай, як воно тут було. Має бути стартовий капітал стартовий і велике капітал бажання, зрештою. По-любому, так. Бажання і не здаватися. Постійно. Це самовдосконалення. І ще є таке, як, я не знаю, яким це чуттям можна назвати. Чи третє, четверте, п'яте, десяте це чуття. Отак йдеш по пасіці, дивишся, опа, може я до тебе не буду. А ні, нині не буду до тебе дивитися. Добре, не буду я тебе чіпати, я тебе зачеплю там. Через пару днів ми наступним так. В мене є журнал, в якому я в журналі все повністю собі записую. Там відкриваю журнал. Ага, сім'я номер там 68. Ага, що тут є у нас? Ага, у нас порода така-то, така-то. Ага. Вже по породності я можу там собі оприділити, які вони. За характером. Так, так? Ну це як люди, розумієте, теж. Також не кожна людина. Ну, один там. До нього скаже, він там, вже починає гарчати. Другий там спокійно відповість. Тобто так. бджоли також мають свої якісь так, настрої. Так. Скільки за 20 з лишнім років в тебе назбиралося бджолосімей? Яка кількість? Дуже довгий час я тримав 4-5 сімей. Зараз, на даний момент, на пасіці? Зараз я був збільшив, дуже був сильно, страшно збільшив. І побачив... що я просто-напросто часу не маю. Я по 3 сутки, 4 не спав. Це я ще працюю на роботі, і крім роботи, пасік. Займаєтесь цим? Так, часу на сім'ю в мене взагалі не було. То скільки? Скільки, зрештою? Яка кількість? Так. Ну, півсотні, можна так півсотні. Сказати. Трошки, це, більше. Трошки більше, але це я пустив зараз на сім'ю. І не... збільшувати не маю бажання, зменшувати не знаю. От так. Кажу, потрібно не тільки, щоб людина хотіла. А це ще треба мати час. Час. Це дуже багато часу займає. Зрештою, до будь-якої справи потрібно відноситися відповідально. Друзі, ми ж хочемо нагадати, що у студії «Файного ранку» був пасічник Богдан Буяк. Він заповнив файноранківську анкету, за що вам дякуємо. Дякуємо, що завітали. Дякую. І трішечки нам розказали більше про цю професію. Я тобі навіть скажу, це професію. Так, це професія, і це такий навіть стартапчик непоганий, якщо ти маєш не тільки непереборне бажання займатися сільським господарством, але якось більш ретельніше до цього підходити і маєш час і стартові капітали, як казав пан Богдан, то це в кінцевому результаті вийде от такий от продукт, яким, я сподіваюся, ми потім і поласуємо, нам може його залишать. От так ми дізналися трішечки про бджільництво і про певні специфічні такі моменти, цікаві, від нашого гостя, який заповнив файно-ранківську анкету.